Кандидат у народні депутати Володимир Зубик зустрівся з жителями Чорнобаївського району. Колись успішний бізнесмен, згодом депутат Верховної Ради двох скликань, нині балотується по 195-му виборчому округу. З селянами кандидат був щирим та відвертим. Цим і сподобався хліборобам. Я сам з Львівщини, зі Львова. Батьки мої такі ж трудяги, як і ви. Села один, села другий. Кандидат розповів людям про себе та проекти, які втілюватиме на Черкащині. Він переконаний, українське село відродиться після переоцінки землі. Нині ж українські чорноземи у 35 разів дешевші, приміром, за німецьку землю. Відповідний законопроект разом із колегами він вже опрацьовує. Також депутат лобіюватиме створення молочних кооперативів, а на Черкащині – запровадження програми доступного житла. Крім цього, за ініціативи кандидата черкащан навчатимуть за кошт будівельних компаній робітничим професіям. Це не перші вибори. Ми розуміємо, що треба вибрати у парламент уже людей, яких займаються господарством, які займаються конкретними справами. Володимир Володимирович добре знає проблеми Чигиринського, Драбівського та Чорнобаївського районів, про які розповідає представникам бізнесу та волонтерам благодійного фонду «Лицем до лиця». Фонд вже давно працює на Черкащині, допомагаючи людям праці, інвалідам, соціальним закладам. Серед таких – надання матеріальної допомоги багатодітній родині в Мельниках і ремонт місцевої школи на суму 15 тисяч гривень. Окрім того, місцевому ФАПу передали два сучасні тонометри, а у Крутьках завдяки такій допомозі благодійного фонду з'явиться сучасний дитячий майданчик, а родині погорільців виділили кошти на відновлення помешкання. Дійсно, я думаю, що на сьогодні цей подарунок, дитячий майданчик, він буде приємним подарунком для всіх наших діток. Діток у нас вистачає, дітки народжуються і дитячий садочок у нас не пустує. Володимир Зубик переконаний, люди втомилися від порожніх обіцянок про вирішення проблем. Тому запевнив людей, він зустрічатиметься з ними не лише до виборів, а й після них. Видно, що це людина слова. Як сказав, воно буде зроблено. І я сподіваюся, що ми всі проголосуємо за цього кандидата Володимира Володимировича. Щодня Володимир Зубик відвідує кілька сіл. Усюди наголошує, сьогодні час голосувати за господарників, бо час декламаторів минув. Побутує думка, що селяни, вони трошки відсталі люди, не все розуміють, і їм можна розказувати все, що завгодно. Безперечно одне, вони дуже довірливі люди. От, вони такі романтики полів, але я від зустрічі виніс зовсім іншу думку за селян. Це люди, які мудрі, які розуміють. І коли їм розказуєш реальні речі, коли їм розказуєш про практичні речі, вони це сприймають, вони задають правильні питання. І як мені здалося, вони хочуть реальних справ.